А вот это занесло, так я вообще переживала ни воду не принести, ни дров не принести. В этом году как-то так. Пришлось немножко понервничать. Вот. Ну, наконец-то наши беды заканчиваются. Радості дуже багато. Пані Світлана з онуками – переселенці з Донецька. Нині живуть у дачному будиночку. Та незабаром планують переїхати до двокімнатної квартири. Житло їм придбали за державною цільовою програмою. Це 9-те місце жительства за ці роки. З 14-го року 9-те місце жительства. Головне, що мужа бачили квартиру. Ну, я одна, звісно, бачила. Теплая. Первый этаж, но я и просила, невысокий. Таку ж квартиру отримає й пані Олена. Її донька померла, а онука залишилася на опікунстві. Тож жінка подала документи до ЦНАП на пільгове забезпечення житлом. В принципі, зовсім не складно. Це всі звичайні документи, там паспорт, свідчення про народження, документи моєї опіки, ідентифікаційні номери. Вона була предоставити справочку о пенсії, виплатах, які ми отримуємо. І, по-моєму, це все. Провірка о тому, що у нас є, якщо жилье у нас на Україні, це центр проводить. Згідно з умовами програми, житло надають у довгострокове користування та без права на його приватизацію чи відчуження. Сплачуватимуть мешканці лише за комунальні послуги. Пані Олена запевняє, для їхньої сім'ї це дуже важлива підтримка. Нам так потрібен був свій угол, ви не представляєте, як тяжело, коли тобі вже стільки років, микатися по чужим углам. Ребенок, который учится, когда все это связано с тем, что вот не сегодня, а завтра скажут, что вот мы повышаем цену, у нас нет возможности снимать. И куда нам деться? А тут квартира, это такое счастье, это ну, просто подарили будущее, вы знаете. Я так благодарна всім. Ключі та сертифікат на проживання в комунальній квартирі вручили 27 переселенцям. На це торік Міністерство у справах тимчасово окупованих територій виділило 10,5 мільйонів гривень. Ще по 25 мільйонів витратили з обласного та місцевого бюджетів. Визначали одержувачів житла прозоро, запевняють чиновники. Була сформована робоча група, в яку ввійшли спеціалісти ісполкома, а також громадяни, представники міжнародних організацій, которые наблюдают за этим процессом, за его прозрачностью. Также была сформирована очередь из числа внутренне перемещенных лиц. Баллы начисляются в зависимости там дети, инвалидность и так далее. И по количеству этих баллов определяется приоритетность продвижения в очереди. Это таких заседаний было несколько. На этих заседаниях в формате присутствия всех очередников и представителей рабочей группы озвучивались баллы. То есть это все было в открытом доступе. Нині у Слов'янську на житловому обліку перебуває ще 54 родини переселенців. Для цієї категорії є ще кілька державних програм на пільгових умовах. Доступне житло, житлові приміщення для ВПО та грошова компенсація для переселенців-учасників АТО. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас».